Так, народ, от і ми починаємо збирати кукурудзу. Комбайн і жатка в роботі. Перший бункер кукурузи їде додому. Вірніше, перших два бункери. І зараз я буду грузитися. Обкошуємо поперечки. Вологість на даний час 25%. Сушку яку ми ще не запустили, ще нам обіцяють, там не знаю, кілька днів чи тиждень, але вирішили обкусити поперечки, подивитися, що як і до чого. Може треба притертися якось. Як то кажуть, давненько ми не мали справи з кукурузою. Треба собі підгадати, як воно є. Як бачите, комбайн рухається досить жваво. 7,8 кілометра йду я, ну і він, наче, теж не менше 7 кілометрів йде, а шуба завертається. По втратах, а нічого в нас по втратах. От кілька зерен є. Виволочую все чітко. Чітко в натурі клас. І що, народ, ставимо ставки?
чи піде Тарас по таким фоні, чи ні. Забігаючи наперед, став мі свою ставку, щоб піде без проблем. Це особисто моя думка, я можу помилятися, звичайно. Ми це все провіримо через кілька днів. Як тільки основну масу почне молотити, зразу ми сюди запустимо карата. Не піде просто карат, запустимо спочатку джокера, потім карата. Ну, ми дамо раду хоч без плуга, до 100%.